Иисус Назарету, на кресте прибитый, укрывало крови, укрыло лице, лице Его миле, святе и небесне, вінка із тернини Йому надягли. Савахвані, зивав наш учитель, небесний Ісус, наш милий Спаситель, нас так полюбив, і скрикнувши сином, Він духа віддав. Дяли варяни, тростину, пали на коліна і били його. Радій цар юдейський, всі вони кричали, одежу ділили, сміялись над ним. Елі, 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 лама савахвані, зивав наш учитель, небесний Ісус, наш милий Спаситель, нас так полюбив, і скрикнувши сином, Він духа віддав. Земля затряслася, і сотник побачив, злякавшись, промовив, що справді то був. Месія, Син Божий, так тяжко страждавши, що грішникам двері до раю відкрить. Елі, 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 лама савахвані, зивав наш учитель, небесний Ісус, наш милий Спаситель, нас так полюбив, і скрикнувши сином, Він духа віддав.